Ворог прицільно намагався знищити портову інфраструктуру на Дунаї. Російські терористи вдарили по елеватору і зерносховищу на півдні Одещини. Зруйнували багатоповерхові адмінбудівлі. Відеонаслідків нічної атаки показали в оперативному командуванні «Південь». Інформації про постраждалих зараз немає. На місці працюють усі служби. Загалом же під час нічної атаки по області сили протиповітряної оборони знищили 11 ударних шахедів. Ворог продовжує атакувати портову інфраструктуру, продовжує наполягати на власній зерновій ініціативі. І ми говорили про те, що та пауза, яку вони взяли, вочевидь пов'язана з розробкою нової тактики або підбором засобів та інших методів тиску на Україну і світову спільноту, зокрема. Ворог намагається тиснути. Тиснути в тому числі на ті альтернативні шляхи, які Україна винайшла для продовження зернової ініціативи за власним планом, за можливості постачання світові того зерна і того збіжжя, на яке він очікує. 4 людей поранили росіяни на Донеччині минулої доби. Голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко повідомляє про обстріли Курахового, Авдіївки, Турецька і Часового Яру. Постраждали також Слов'янська, Мар'їнська, Очеретинська, Солодарська та Лиманська громади. Пошкоджено Авдіївський коксохімічний завод. Потрощені будівлі та обірвані лінії електропередач. Від ворожого удару по Харківщині минулої доби загинула жінка. Повідомляє про це голова обласної військової адміністрації Олексій Губов. Тяжко поранений чоловік в Ізюмському районі. Ну і також через ворожі обстріли пошкоджені будівлі в Куп'янському і Богодухівському районах. Гатили по домівках містян. Окупанти вкотре обстріляли Херсон. Голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, що ворог вдарив по житловому кварталу. Дві людини поранені, пошкоджені житлові будинки, офісні приміщення, автомобільний транспорт. Ми спали, але після того, як проснулись, я насчитав десь 6. Ну, такі конкретні, що вже ми збиралися кудись бігти. А виходить, якщо б ми вибігли, от б ми сюди попали. Так. Ось тут, звідси. Вікна. Ось воно тут все видно. Ось. От. Дах в хаті там. Косяки покрутила, двір. Зірвала дверь, цю зірвала дверь. Військово-морські сили України не причетні до атаки на кораблі Сергій Котов та Василій Биков Чорноморського флоту Російської Федерації. Про це в ефірі Радіо Свобода заявив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Нагадаю, що Російське міністерство оборони напередодні звинуватило Україну в атаці кораблів із застосуванням безекіпажних морських катерів. Дані дрони не стоять на озброєнні військово-морських сил. Це по-перше. По-друге, що до того інциденту, який нібито мав місце з їхнім застосуванням, якщо це відповідає дійсності, військово-морські сили не мають ніякого стосунку. 3-4 хвилини і готові. Екіпаж реактивних систем залпового вогню «Вампір» цілодобово працюють на лінії розмежування. Нищать супротивника як одиничними пострілами, так і залпами. Головнокомандувач Збройних сил України поділився кадрами роботи ракетної пускової установки. Нам скидують ціль, я по планшету дивлюсь, звідки ми до неї достаємо. І собираємось і їдемо. Як приїжджаємо, розкладуємося, наводимось. 3-4 хвилини ми вже готові і чекаємо команди. Це чеська РМ-70, град на базі Татри. Несе на собі 40 снарядів реактивного залпового вогню. Звір. Це звір, це реально звір-машина. Коли стріляєш повний пакет, це враження таке, що ух, клас. Три! Навчили хлопці мене на бусолі, допомагали мені, підказували і сказали мені, що мол, сьогодні ти будеш за бусоліста. Та там мандраж в руках, я не знав. Заспокійся, все окей, все добре, все супер, зможеш, зміг, все. Отака в мене
моя позиція. Я вибігаю в поле подалі від машини. Це самий перший, хто потрібен, щоб машину зорієнтувати. Тоді вся остальна робота залежить від наводчика мого, з яким ми вже розуміємо один другого з півслова. Я ж теж не служив, не вчився, я був завжди на будівництві якомусь. Я цими руками ніколи таку машину не трогав. Ну, коли сталася в нас така ситуація, ну, мені здається, що повинен кожен чоловік розуміти, що є тут сім'я, є тут дім, наша земля. І машини дадуть, а потрібно, щоб екіпажі були. Керсаті, діти, ідіть до нас, короче, не ладно, тут нічого страшного, важкого, все тут добре, легко, понятливо. Ну, а хто, якщо не ми? Этот, ну, що я должен хтось захищати мою рідню, мою сім'ю? Оце мужики, які тут, які захищають, і до кінця немає ніяких назад, завжди тільки вперед відпрацювати, зробити свою роботу. Що я сяду тут собі згори з прапором нашим і буду, не знаю, радий там кричати, це буде фурор, це буде вообще бомба. Наближуємо цю перемогу. Сподіваюся, що дуже-дуже швидко ми вже чуємо ці завітні слова, що хлопці, перемога. Стройовим кроком у саме пекло минулої доби назавжди склали зброю ще понад 500 рашистів. За даними Генерального штабу Збройних сил України, від початку Великої війни вже більше як 247 тисяч російських військових достроково завершили службу. Останній свій бойовий виїзд напередодні здійснив ще один ворожий танк. Під наглядом Сил оборони минулої доби навічно зупинилися 8 бойових броньованих машин. Не стріляють 27 артилерійських систем. А випробування на міцність не пройшов один засіб протиповітряної оборони росіян. Українська небесна варта скоригувала план польотів 15 ворожих безпілотників. Ну і до того ж, ще 25 військових машин Росії ніколи більше не поїдуть. Повітряне командування «Захід» отримало обладнання для захисту неба над західними областями країни. Його передали представники IT-кластеру спільно із Львівською обласною військовою адміністрацією. Наша кореспондентка Анастасія Ярмоловська була присутня при передачі цього обладнання. Зараз вона на зв'язку зі студією. Анастасія, вітаю тебе. Що саме передали військовим і як це обладнання допоможе ефективніше протидіяти ворогу? Так, вітаю, колеги. Сьогодні вранці у Львівській ОВА разом з львівським IT-кластером передали обладнання для ПВК «Захід», військові якого забезпечують захист неба 8 областей на заході України. Це обладнання, яке передають, воно підвищить швидкість взаємодії окремих підрозділів та допоможе швидше виявляти, відстежувати та відпрацьовувати цілі. Загалом це понад 100 одиниць техніки, це ноутбуки, мережеве обладнання, принтери, старлінки. Загальна вартість близько 1 мільйон гривень. Благодійники кажуть, що для роботи ППО це дуже важливе обладнання. Чим воно саме може бути корисним, давайте далі послухаємо у прямій мові. Робота ППО – це достатньо високотехнологічна робота, так? І їм банально потрібні якісні комп'ютери з хорошими батареями, з хорошими технічними характеристиками, тому що коли у вас в офісі зламається комп'ютер, чи він там, не знаю, в нього швидко сяде батарея, то ви, напевно, нічого страшного не станеться. А коли це станеться під час того, коли летять ракети на нашу країну, то це є критично. Допомога вона завжди для нас дуже важлива. Вона дає нам можливість набагато швидше працювати, набагато краще працювати. Ви бачите, результати за останні місяці, вони є.
подальшому IT-кластер планує передати ще один раз техніку. Власне, це має відбутися через 2 місяці. На цьому у мене наразі все. Колеги, передаю вам слово.